Слава Ісусу Христу! Дорогі сябри, сьогодні отець В'ячеслав прочитає вам проповіді світлої пам'яті архієпископа Миколая Мацукевича на 70-ті годи. Хай ласка, отець В'ячеслав. Амінь. Шановні брати і сестри, слово Новодохрещ 1970 года. З'явивши Янки Христі у пустині, і проповідав хрещення, покаяння для прощення грехов. Євангелія від Марка, глава 1, вірш 4. Всі ви молитовно шануєте Яна Хрестителя. Але хто з вас уникнув саму сутність проповіді його, яка сколихнула всю Палестину, вивела увесь народ на раку Йордан и приготовила людей так, как они могли принять збавцу. Вся проповедь Иоанна Хрестителя заключалась в словах: «Покайтесь, бо наблизилось володарство небесное». Матвея 3:2. Сапраўды, володарство Божие очень близко до всех нас. Але все залежит от того, ці мы хочем увойти в его. Передумовля наше покаяние. Ці мы здольны откинуть от себя гнорливость, забыться на земные славу и добробыт. Ці мы можем вызнать себе грешным пред Богом и зразуметь то, что маем потребу у Божьей допомоги, как очистить себе. Так каждый из нас хочет быть выродом, иметь супокой душе. Однако многие из нас надають более уваги земному добру, чем небесному. Але богатым не накормишь душу свою. Вот тому Христос каже: не хлебом одним живый человек. Яскравым доказом этого есть наше молодое поколение. И оно не зацікавлено нашим багаттям. И оно уникає його. Молодое поколение не ставить земное багаття за мету своего життя. Багаття не дає новому поколению душевного задовольнения, радости, спокою и счастья. Наши дети бачат и відчувають, что мы в погоне за материальным багаттям не маем. Они часу для себя, а не для их. Молодое поколение пошло на пролом, без проводира. Тому оно прошло про тяжкое випробування. Ни одно молодое життя змарновалося і скалічилося назавжди. Але опошнім часом ми зауважаємо, що після блудження по залуках невідомого молодое покоління вертається до релігійного життя, щоб заспокоїти свою душу не багаттям, а духовою поживою. Коли ми були заспокоєні духовно, нам потрібна ласка Божа. Просхост ми отримуємо ласку і очищення першородного греху. Але щоб увойти в володарство Божие, яке знаходиться близко від нас, потребується покаяние. Покаяние наше, по воле Святого Письма, повинно складаться не из одних слез и вздыхов. Вы же учите плод, достойный покаяния, каже Хреститель Господь. Это значит, нам треба добро робить и жить по воле закону Божию. Нелегко позбавиться недобрых звичек. Приходится кожному працевать над собой, переодолеть свои ожидания греху для добра и правды. Отден же Иоанна Хреститель до сьогодні владарства небесное досягается силой. И те, кто уживает силу, досягають його, сказав наш Збавця, Матвія 11:12. Любі наші брати і сестри, вступаючи на Новий год в минуту самої зустрічі його, мы так тревожно переживаем, что наше сумление подсвідомо не подсказывает, что нам треба обновиться и много чего из наших звичек покинуть, або змінити. Хай проповідь Иоанна Хрестителя храни наше серце. Якраз ею открывалось тут, на земле, володарство спасающей Божьей ласки. Покайтесь, бо наблизилось володарство небесное. Аминь. Слово в неделю про блудного сына. «И завсюду со мной, дитё мое, и еще мое, это твое». Луки 15:31. Дорогие браты и сестры, амаль кожен из нас, слухаючи проповідь про сьогоднішнє Євангеліє, звернув увагу на блудного сина. Одразу ж у нас створяється уявлення про добрих і злих дітей в сім'ї. Це і зрозуміло, бо тут говориться про відносини поміж батьком і сином. Але мета приповісті не у тим, як показати добрих і злих людей, злих дітей, але в уявленні безмежної любові батьків до дітей своїх. Якими вони не були жорсткими, які б не були розпусними, але коли вертаються до батьків своїх і просять вибачення, батьки завжди вибачають своїм дітям. И с великой радостью тешится, когда дитё вертается на правильный життєвий шлях. И в наш час ни одна мать и батька с великой радостью тішились и радовались
дочекалися, каб іх сын ці дачка вярнуліся домой. Пасля абруджэння па егіпаўскіх залуках признали свой блуд з пакорою, попросили вибачення і дазвол застатися при батьках. Кожен з нас ведае, якая вялікая бацькоўская любоў да дзяцей. Асабліва найбольш ведае той, хто мае сваіх дзяцей. Гэтак прыпавесць пра блуднага сына, Господ наш Ісус Христос, збаўца наш, паказвае бязмежную любоў Бога, Айца да нас, людзей, ягоных дзяцей. Нават найбольшаму грэшніку, калі ён звяртаецца да Бога, Бог выбачае. Бацька прымае і абдорвае сына, які адмаўляецца ад блуду. Гэта яскравы вобраз вялікай любові Божай да грэшніка, які каецца. У той час, як толькі грэшнік у пакоры вызнае сваю віну, свае грахі, ён атрымоўвае выбачэнне з неба. Бог ласкай сваёй надае яму пачуццё сыноўства. Наш збаўца кажа, хто прыніжае сябе, той і узвысіцца. Лукі 18:14. Не толькі адзін бацька цешыцца ізноў знойдзеным сынам, але і цэлы дом напаўніцца радасцю. Бо так, кажа, бывае радасць у Божых анёлаў. Из-за одного грешника, які каецца, Лукі 15:10. У прыпавесці паказана таксама і зайздрасць людская, якая часта стае на дарозе і не дапускае да ўдзелу ў радасці. Старэйшы брат зазлаваў на бацьку свайго за наладжанне баль брату. Старэйшы брат не усвядоміў, што ён суудзельнік бацькоўскага дому. І як той фарысей паказаў пальцам на памылку брату свайму. Ён не хацеў разумець таго, што бацька справіў баль не для таго, што ён болей любіў сына, які вярнуўся. Але, як сказано ў прыпавесці, вось якой прычыны. Ты заўсёды са мною, дзіцё маё, і ўсё маё гэта тваё. Весяліцца і цешыцца трэба, бо гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся. Лукі 15 верш 31-32. Падобная зайздрасць бывае ў людзей як у сямейным, так і ў грамадскім жыцці. Ці не знаходзяцца сярод нас людзі, якія хваляцца, што яны выконваюць свае абавязкі і жадаюць ад нас пахвалы. І калі вы скажаце добрае слово чалавеку, скажам, прыкладна, былому п'яніцу, якому не можна было даверыць грамадскія грошы, бо ён іх прапіваў, але цяпер перастаў піць, дык знойдуцца такія, хто будуць злавацца на вас у зайздрасці сваёй. Часам здараецца вось такое. Калі нехта праз нейкі час вяртаецца ў сваю арганізацыю і атрымоўвае пахвалу за гэта, то заўсёды знойдуцца такія людзі, якія скажуць: я праз цэлы час працаваў і памагаў, а пахвалы не дастаў. Але калі мы ўсе глянем на саміх сябе, то заўважым, што кожны з нас мае тыя ці іншыя недахопы, знаходзіўся ці знаходзіцца на шляху блуднага сына. Хай кожны з нас, дарагія браты і сёстры, стараецца жыць па-хрысціянску, трымаючы законаў Божых. Хай кожны, хто зграшыў больш ці менш, спешыць выбачыцца пред Богом, аддаць самого сябе волі боскай, каб радасцю напоўніўся яго дом, царква зямная і небесная, за дзяцей, якія былі мёртвымі і з ласкі Божай жылі, былі загубленымі і знайшліся. Амінь. Слово нядзелю праваслаўя. Дарагія браты і сёстры, у 8 стагоддзі разгарэлася заўзятая барацьба супраць святых абразоў. Сам імператор Леў IV выступіў супраць іх шанавання. Ягоныя жаўнеры вырываліся ў церквы, нішчылі і выкідалі абразы. Праваслаўны веруючы народ супрацьставіўся імператору. Пасля смерці Льва IV ў 780 годзе за малалецце сына Константина краінай правіла царыца Ірына, жонка Льва. Пры Ірыне ў верасні 787 году адбыўся Сёмы Вселенскі сабор, на якім епіскапы зацвердзілі шанаванне святых абразоў, а на іканаборцаў наклалі пракляцце анафемы. Каб адзначыць сваю перамогу, святая царква установіла першую нядзелю Великого посту, як нядзелю праваслаўя. У нядзелю праваслаўя мы маем ужо за сабою адзін тыдзень Великого посту. У гэты дзень, які прыпадае сёння, у нас ёсць магчымасць праверыць саміх сябе. З аднаго боку, ці мы здольны выступіць у абароне сваёй праваслаўнай веры, а з другого, наколькі ёсць моцная вера у нас. Выступіць абарону сваёй веры можа той, хто ведае і перакананы сваёй веры. Каб пазнаць сваю веру, кожны праваслаўны хрысціянін павінен унікнуць і быць зацікаўленым усім тым, што пішацца і гаворыцца пра яе. Каб ведаць царкоўную тэрміналогію, яму трэба чытаць рэлігійную літаратуру. Тады праваслаўны хрысціянін зможа правільна развіваць сваю думку адносна царквы і больш пазнаць Бога. Сёлета ў сярэдзіне лютага газета «Торонто Стар» змясціла зацемку, што бразильская камуністычная партыя праводзіла курсы пазнання Евангелия для сваіх партыйцаў. Курсы былі арганізаваны камуністамі
как познакомить своих сябров святым письмом и легчайшей борьбы собрать Бога. Попавший на этот курс один заядлый коммунист, шофер таксовки, який у виніку того навчання став заядлим християнином. Свою професію він використовує одночасно для поширення і умацування християнської віри. Бо віруючий християнин про розпознання своєї віри може статися воїном Христовим. Але ці на це готові. Ті, хто з нас у кінці цього тижня задумався над тим, наскільки моцна його віра. Якраз перший тиждень посту показує нам перші признаки моці нашої віри. Наш збавця каже, що хто має віру, тому все мовчить. Пройшов вже тиждень часу, але ті ми виявили охоту, хай собі думкою виконати правила нашої православної церкви. А мог этот тиждень пройшов без ніяких змін, був подобний до попередніх тижнів. Ніхто з людей не може войти в нашу душу. Только мы сами можем проверить, насколько есть моцная наша вера, можем поравнать наши поводины и думки и отказать. Те не згодные с тем, что вымогается от нас наша православная церковь. В день святкування перемоги православия наше розважання над собой, хай будет нашим подсумованием готовности в обороне Твоей церкви и моцы Твоей веры. Хай отбудется наша душа до життя і уділу в одинності з Богом. А про це ми бачили, мы были в спокое, любови и радости, как стали удельниками Царства Божьего, еще тут, на земле. Аминь. Проповедь на 25 сакровика 1970 года. Кто хочет статься великшим між вами, хай буде вам слугу. Матфея 20:26. Узлюбленные браты и сестры наши, глянь на наше життя. Мы еще не имкнемся на ничего легшего, правильно будет сказать, как вызволиться от оковов, які охоплюють нас щоденно. Эти оковы накидают на нас с усіх боков. Не раз мы про свою неосторожность попадаем в спокусливые сети, расставленные нам под ноги. Это народ наш имкнется до лепшего. Але наша батьківщина, неколи славная и могутная держава Великое княжество Литовское, на своем историческом шляху попала в неволю. Вымышленной внутренней религийной борьбой и захопниками звонку, Беларусь попала в неволю до другого захопника, с усхода. Вымышленной борьбой наш народ заснул мощным сном так, что новый оккупант Беларуси думал, что с нами уже все скончено. Этот оккупант мог резать наше тело, делиться им с своими новыми соседями. Але дарма были сподівання оккупанта чужинців. Наш народ почав маленько ворушитися. Почав думати про сьогоднішній день, а після цілком будівся. У часі Великої завірухи Першої світової війни наш народ був політично дозрілий і виступив в обороні своїх правов. Перед 25 соковика 2018 года он обвесил свою волю и желание быть незалежным. Як не стараются большевики вынародовить нас и знищить нашу мову, мы, однако, зауважаем, что раз более и более растут шихты белорусского актива на батьківщині. Множество коло белорусских письменников, які стоять на обороне нашей культуры, поэтов, які п'ють ім'я нашому народу, наставників, які оборонять нашу мову школу, і науковців, які стоять на обороне нашей славной истории. Идею свободы, идею 25-го соковика нашего народа вынесла с собой на иммиграцию Украины нового своего повода. И теперь нема того места, там, есть группа наших людей, как мы святкували 25-го соковика, День незалежности Беларуси. Оккупант чужинец хочет от нас надто великую цену за нашу незалежность. И он жадает за это народную кров и наше золото, життя патріотів Беларуси. Сьогодні нам треба належно назначити наше національне свято 25 соковика. Найперше це урочисте богослужба, а після докладемо тему дня. Змагання за свободу вимагає кожного з нас, молодого і старого, ученого і звиклого чоловіка, мужчини і жінки, сталої і настойливої праці, щоб статися громадськими працівниками. Не всі однаково розуміють громадську працю. Одні працюють для того, щоб улажити свою частку в відбудову нашої держави, другі працюють і оглядаються, ті, хто заважає, і ті, хто хвалить за їхню працю. Є ще й такі, що змагаються супроти тих, хто тішиться з більшою за їх пошану сярод народу. Вони так само кажуть, що працюють для народу. Але нашим заданням є потреба підтримати тих, хто працює для добра нашої громади, а тим самим для народу. Для того, щоб любити свій народ,
Свято 25 соковика дає натхнення для дальнейшей большей працы. Але памятаем, что кто хочет остаться великшим між вас, хай буде вам слугою. Гэта евангельское слово означает то, что треба служить своему белорусскому народу. В новой истории мы имели великих и славных своих слуг. Многие из них погибли на поле боя у людей Сибири и у Турмах. И мы называем героями. И они не шукали данные славы. И Господь наш Иисус Христос скажет, что они души свои отдали за многих, в первую очередь за свой народ. И они верно служили нашей батьковщине Беларуси. Векопомный и славный день 25 соковика, день нашей незалежности, нашей национальной святы, наш великий, светлый день Беларуси. В этот день нашей национальной святы набирайте бадьорости на праце, наполняйте надеи на нашу дальнейшую будущее нашего народа. Хай кожен из нас у духу своим постановить и скажет: я виконую свій громадський обов'язок, узложений мені нашим білоруським народом. Хай добрі приклади громадських працівників розпалять у вас віру і любов до свого народу. Много змагаров за волю Білорусі було у нашому народі. Они устищені на жорстко змушені чужицями нашої батьківщини. Тут, на еміграції, ми так само являємося змагарами. Бо кожен з нас прикладається своєю працею до визвольної справи. У день 25 соковика хай кожен, хто працює громадсько, буде думний своєю працею, бо він посланець Божий у нашому народі. Праця для своего народа, угодная Богу. С верой в Бога и надеей на Его справедливость мы будем стараться быть добрыми слугами Божьими наградами, как и мы были записаны в книге неба и прославились своими наградами в Беларуси. Аминь. Проповедь по неделю, 19 липня 1970 года. Дорогие браты и сестры, кожен чоловік має віру. І чоловіку віра вельми потрібна. Віра в Бога облегчає наше життя. І вона взмацняє нас духовно і робить більш досконально. Святий апостол Павел каже: бо коли устами твоими будеш визнавати Ісуса Господом і у серці твоїм вірити, що Бог воскресил Його з мертвих, то виратуєшся, бо серцем вірують діля праведності, а устами визнають діля виратування. Римлянам 10, с 9 по 10. Верить сердцем означает, что не может быть места наименьшему хистанию и недоверию. Кто верит в Иисуса Христа и Его науку без ніякого сумніву, то и верить у правду. Кто устными говорит с переконанням и устными визнає Иисуса Христа, то и визнає Его для своего збавлення. Соправдная вера визначається добрими учинками. Без учинков вера твоя – ніщо. Бо як можна вірити в Ісуса Христа і Його науку, а брата свого зневажати? Бо хто вірить у Бога, то добро робить. Святий апостол Якуб каже: що за користь, брати мої, коли хто каже, що він має віру, то учинків не має. Ті може, коли віра збавить його. Коли брат і сестра не одеты, не мають місця переночувати, і не мають страву щоденно, ніхто з вас скаже їм: идите в супокой, грейтесь и кормитесь, а не дасте им потребного для тела, то что за користь? Вы таки вера, коли немая учинка, сама по себе мертвая. Якова, глава 2, верш 14 по 17. Православная вера вымогает от нас, кому без сумніву, с переконанием приймає науку нашего Господа Иисуса Христа. Коли хто каже вам, що він вірує у Христа, але не виконує заповіді Його, сам собі манить. Господь наш Ісус Христос каже: хто має заповіді мої і виконує їх, то і любить мене. Евангелие от Иоанна 14:21. Коли вера твоя подмацовывается любовью, она есть соправдная вера. Когда вера помножается любовью до Бога и ближнего, тогда она подтверждается добрыми учинками. Про такую веру святый апостол Павел каже: бо сердцем верится в деле збавления. Дорогие браты и сестры, памятаем, что без веры не может быть не можно ни шановать, ни любить Бога. Наша вера повинна быть от всего нашего сердца. И она має быть соправдой и чистой, сполучаться с любовью до Бога и ближнего. Мы маем показать свою веру в знании Иисуса Христа и выполнении Его заповедей.
Проповедь в неделю 15 листопада 1970 года. Дорогие браты и сестры, кожен из вас, кто пришел на службу, слухав сьогоднішнє Святое Євангеліє про багача і бідного Лазаря, Ісус Христос, навчаючи людей справедливості і проповідуючи людям Боже владарство, малював образи життя. Він учив як учнів своїх, так і ширше громадство приповістями. У приповістях про багатого і Лазаря супротивляються дві категорії людей. Багатий чоловік представляє собою тих людей, які думають тільки про самих себе. Живучи в достатку, він не має спогад до інших, маловіруючих чи вічно невіруючих. Сьогодні знаходяться люди, які володіють тим чи іншим багаттям, але не керуються думкою, що їхні багаті і здольності з'являються Божим даром. В многих випадках яны не здольны робити добро. Коли хто з этой категорії людей принесе яку-нибудь ахвяру чи допоможе кому, і керується не наміром зробити добро в громадстві чи особі, але не тим, щоб його похвалили за це. Этой особой в большей своей являются маловерными, зачем неверующими. И Господь наш Иисус Христос указывая на это, укладающий в усны Аврааму наступное слово. Коли Моисей и пророку не слухают, то коли из мертвых воскрес, не поверите. Напевно, ни одному з нас тут присутніх не раз приходила думка. Как той чи інший суд я побачив, то мацній повідомив. Щасливий той з нас, хто бачить Божу руку діючу. Приведем для этого невеликий приклад. У своїм святим пляні Бог мающих людей, і тим ліку і нас, білорусів. По волі людського розважання ми мали ще зникнуть, як особне національне свідомі білоруської міграції. Коли Бог накерував нас на то, як ми, білоруси, обновили свою святую білоруську, автокефальну православну церкву, по величеству єпископату святород. І коли це все відбувалося вельми тяжко, і тільки для того, щоб ми ліпше шанували Богом дадені нам наше осягнення. А тепер хай кожен з нас розважить і подумає про те, що було б з нами, з нашої міграції, коли б не мали своєї святої церкви. Как смерть архиепископа Пщеля и тяжкая хвороба теперешнего архиепископа Сергея заставили нас без новых епископов. Або как не было тут в Бруклине нового святора. Что было бы тогда? Где мы, как национальная белорусская миграция, находились? Лазарь в приповести проставляет добрых людей. На улице Христовой ангелы являются Божьими посланцами. Тому Христос и сказал: «Одничный был ангелами на луну Авраама». Значит, Лазарь свою праведность, добрые учинки, заслужив перебування на луні Авраама, у Божому владарстві. Люди относяться, звичайно, з більшою повагою до багаті, зовсім не звертають уваги на бідного. Тому Ісус Христос показав, що вони багаті, вони пурпури, они штуденные банкеты не являются заслугой человека пред Богом. Заслуга человека пред Богом, и к этому научает Святое Евангелие, это добродушность, спогада слабейших, добрые учения, допомога потребуючим, збірєдність і тихмятність. Гэткі заслужених особ люди поважають і шанують, а церква називає їх святими. На світі більш добрих людей, чим злих. Але чомусь ми поводі своєї людської природи завжди пам'ятаємо навіть тих, хто докучав нам зло, чим тих, хто робив нам добро. Дорогі брати і сестри, подумаємо добре ті, чи относится слово Господа нашего, Спаса Иисуса Христа, до кого из нас. Розважаємо, ті неналежно вдячні Богу за Його ласку за нас, ті належно шануємо своє осягнення. І будемо старатися служити ласку Богу про вигравлення добрих якостей у собі. Будемо любити ближнього свого. А геть наш ближній кожен білорус, який шанує святую церкву, любить свій білоруський народ. Хай не буде серед нас тих, кому неведение святых богослужб в нашей церкви является тяжелым. Хай не будет у нас нареканий, что наши святые службы долго. Будем же любить и хвалу носить Господу Богу. Святой Троице один. Будем добры и послай особливую свою ласку на нас. Аминь. Проповедь недели 24 после Троицы. Я в воскрешении житё, кто верует в меня, хоть и помрет, будет жить вечно. Евангелие 11:25. Дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие дає нам два поучения. Перше мы выводим с того, что Иисус Христос воскресил уже померла дочку Яира,
Господь наш Иисус Христос в воскрешении померы для того, как показать наявность Божьей силы в себе, и что правдиво Его Слово, более пославшему не один, как кожный, которого побачить Сына и верою в Его, не увечное житие, я воскрешу Его в опошний день. Иоанна 6:40. Тут это науки той, что не повинны быть разумеющими, жить в надежде на огромное воскрешающих людей, жить по воле науки Христовой, как быть достойным истины споткания Господа нашего, или в славе своей личной о нем близости до нас. А в прошлый день про великим судом. Другая наука сьогоднішній Євангелії про силу і моц віри нашої. Всякі сумнів наш, тим довір будь грахом. Бо зараз, коли ми знімаємо віриш Божу, Господь наш Ісус Христос каже, ті ж не два воробья передаються за осаду, продаются за осаду. Не будет на них не упади на землю из-за лица вашего. У вас же и волосы на голове еще подвешены. Матфея 10, верш 29 по 30. А в других местах Святого Письма говорится, и клич меня в день несчастья, и я вырву тебе, и будешь славить меня. Псалм 49:15. Як бачимо, нема такого нашого граху, без якого не мог би збавити нас всемогутній Господь наш Бог. І ми, по даденій природі, звертаємося до Бога тоді, коли ще наші можливості вичерпані, коли ми вже не маємо більше до кого звернутися. Але Бог, абсолютна любов, приходить нам з допомогою у эту критичну і безвиходну хвилю і каже, коли можеш вірувати, що машина для того, хто вірує. Марка 9:23. Этими словами Христос одразу знімає нас, подає надію, змацняє дух. Коли можеш вірити, коли маєш хоч одну кропельку віри, то вона запалить тобі огонь і переможе твою бездійність, безнадійність. Віра виключить тебе життя, надарить тебе активність. И ты будешь бадеростью и уздыванием, будешь великие вышинки робить. Тогда ты своей полноменной верой будешь запаливать веру у інших людях. Дорогие браты и сестры, ушановуючи сьогодні День Героїв Білорусі, моцно вірте, що життя наших братів і сестер, батьків і матір, мужів і жон, синів і дочек на полі бою, ті в тюрмах, ті в лагерях і на волі, отдані за народ білоруський, за визволення нашої Криму батьківщини Білорусі, не отданное дарение. Не сомневайтесь в том, что мы еще не осягнули наших мет. Бог бачит нашу веру и нашу правду. И Он даст нам нагороду, вольную и незалежную Беларусь. Не сомневайся лично то, что тяжко приходится працевать на громадской церковно-религійній ниві для народу нашого. Тяжко приходится только тому, как мы еще мощнее любили, шановали и ценили свою Беларусь. Матка, яка родить дитё, родить его у великих болях. Але після роду вона забуває про свою боль. Із невиказаної любові тулить маленьку до себе. И в этой любови нема межу. Отважность и геройство в наш час и завсёды важное для нас. Бо это властивость духа нашего. Для не маючи веры, человек здольный зробити на шмат простую речь. Святой Євангеліє на сьогоднішній день подає нам два приклади віри – для Іра і женщин. Господь наш Ісус Христос в обоих випадках вичить нас, як ми були віруючими. Коли нам каже, нехай не тривожиться серце ваше, віруйте у Бога, і мені віруйте. Иоанна 14:1. Мир покидаю вам, миром я даю. Даю же вам не так, як світ дає. Нехай не сумнівається серце ваше, не боїться. Иоанна 14:27. Коли будете во мне, и слово мое будет у вас, то ничего хочете, просите, и будет вам. Иоанна 15:7. Аминь.